Призов на строкову військову службу в Україні стартував 1 жовтня. Планове завдання, яке було поставлене перед областю – 280 осіб. З них 270 вже відправили до війська раніше. Ще одну команду з 10 осіб відправили сьогодні. Але Кабінетом міністрів на прохання Генерального штабу Збройних сил України встановлено додаткове завдання щодо призову на військову службу. Додаткове завдання складає 70 чоловік, яких ми повинні оповістити, призвати і відправити до війська протягом наступного тижня. Ці люди будуть залучатися до охорони баз, складів, арсеналів, і потреба в додатковому призові виникла. Тим часом наша область серед лідерів по кількості так званих ухилянтів, розповідають у військкоматі. Не тільки наша, взагалі західний регіон. Він є лідер серед тих, хто ухиляється. І ми в тому числі. Тернопіль, Львів, Закарпаття. Не дуже важко взагалі, бо там всі зразу за кордон, 10 метрів вони за кордоном. В нас на обліку підлягало, виклику на призовну комісію 20 842 чоловіка. На жаль, 13 061 чоловік не з'явилося на призовну дільницю, що складає 63%. Всі решту, хто прибули, вони або на законних підставах отримали відстрочки від призову відповідно до закону про військовий обов'язок, військову службу, або не підлягали призову. Якщо у низці районів військкомати план виконали і навіть перевиконали, то в інших справи дещо гірші. 6874 чоловіка підлягало призову, на даний час не з'явилося 4877 чоловік. Із цих 4800 порядка 800 чоловік – це юнаки віком від 18 до 20 років, які не підлягають відправці Збройні сили України, але в той же час вони повинні з'явитися в військовий комісаріат, щоб їм була надана відстрочка до досягнення 20-річного віку. Формована база даних юнаків, які ухиляються від призову, вона так само роздана в поліції, в інші структури. На осіб, які ухиляються від служби, продовжують в облвійськоматі складатимуть адмінпротоколи. А злісним таких, до прикладу, в Тернопільському об'єднаному міському військкоматі 28, загрожує кримінальна відповідальність. Призовники заявляють, що там не принесли повістки, не було, не оповіщали, що це ні, написано чітко в законі, що на 10-й день з виходу дії указу президента, а це саме виходить 10 жовтня, призовники зобов'язані особисто з'явитися до військового комісаріату, незалежно від того, отримав він ту повістку чи не отримав. Відповідно, за їхню неявку наступає відповідальність згідно чинного законодавства. Нагадаємо, раніше у Львові військові влаштували нічну облаву по розважальних закладах, розшукували призовників, які ховаються від армії. Такими методами, як у Львові, ми не робили. І Львові, і Києві, що блокували виходи з ресторанів, з розважальних закладів. Але робота з поліцією проводиться постійно, виявляються юнаків, і такі заходи оповіщення і доставки військового комісаріату проводяться. Це передбачено законодавством, тобто немає чітких меж, що там, тоді-то можна оповіщати, тоді-то не можна. Так воно передбачено. Оповіщення здійснюється різними чинами. Вплоть до того, що було озвучено, законом передбачено, що на 10-й день юнаки повинні самостійно явитися військовим комісаріатом. Додамо, триває в області відбір і на військову службу за контрактом.